найманці Кремля. Bellingcat підтвердила зв'язок між російським ГРУ та компанією Вагнера. Перед історією гучного отруєння. Ще до Солсбері новачок випробували на іншій жертві. ДСНС застерігає. Рибалки, будьте обережні. Крига уже тане. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Ольга Торнер. Добрий день. Окупанти на Донбасі продовжують застосовувати заборонене мінськими домовленостями озброєння. 6 ворожих обстрілів зафіксовано на сході країни минулої доби. Найманці з дії 120-х мінометів атакували наші позиції в районі Троїцького. На інших ділянках вели вогонь із гранатометів та стрілецької зброї. Минулося без втрат. У відповідь українські бійці знищили одного бойовика, 3 поранили. Сьогодні ворожих обстрілів не було. У Європарламенті вкотре закликали Москву звільнити українських політв'язнів, а міжнародне співтовариство посилити тиск на Росію. Представник України при ЄС Микола Точицький та євродепутати з 7 країн написали листи Романові Сущенко та Володимирові Балуху. Сьогодні обидва бранці відзначають дні народження у кремлівських тюрмах. Акція на підтримку українських політв'язнів саме в ці хвилини розпочинається і в центрі столиці. Про неї докладніше ми розповімо у вечірніх випусках. Київ звернувся до Європейського суду з прав людини із проханням чим швидше призначити дату слухання у справі «Україна проти Росії». Про це повідомляє Інтерфакс Україна. Нагадаю, ЄСПЛ ухвалив рішення відкласти на невизначений термін публічні слухання за кримською скаргою України. На засіданні 27 лютого мали розглянути питання, чи здійснювала Москва фактичний контроль території Криму ще до так званого юридичного оформлення анексії Державною думою РФ. Бельгія прийме на лікування 6 поранених українських військових. Проект медичної співпраці з Україною діятиме ще рік. Про це заявив голова МЗС Дід'є Рейндерс. Бійці прибудуть до Бельгії у березні. Курс лікування триватиме 6 тижнів. Усі витрати візьме на себе бельгійська сторона. Торік Брюссель надав медичну допомогу 5 українським бійцям. Українські армійці взялися допомагати цивільним лікарням на Донбасі. Вони отримують обладнання для реабілітації тяжкохворих пацієнтів. Звідки і як воно потрапляє до тамтешніх медиків, розповість Ігор Левенок. А так, слава Богу, ми можемо допомагати людям. Це Амер Бадран. Нині він за головного лікаря Донецької обласної травматологічної лікарні. У 2014-му заклад переїхав з окупованої столиці Донбасу до звільненого українським військом міста Лиман. На подвір'ї біля лікарні армійська вантажівка під зав'язку, наповнена різноманітним крамом. Це артези, які використовуються, якщо мається перелом бедренної кості. Це дуже суперська штука. Тобто ці больні, вони длительне час неподвіжні. Їх треба підняти. Це складно. А от, будь ласка, бадьомник. Усе це добро заклад отримав за сприяння українських військових. Завдяки гуманітарній ініціативі генерала Наєва «Допомога Схід». Поміж справами на фронті командувач об'єднаними силами веде перемови з благодійниками. Наші партнери безпосередньо у Франції за допомогою благодійників, небайдужих людей, також керівників відповідних установ, вишуковують необхідне обладнання. В подальшому здійснюється переміщення за допомогою наших партнерів на території України. Ми шукаємо те, що потребує той чи інший лікувальний заклад. Від початку операції об'єднаних сил медичним та геріатричним закладам Донеччини та Луганщини військові передали гуманітарної допомоги більш як на 5 мільйонів гривень. Обща вартість груза, який сьогодні ми привезли в Ліман, 1 мільйон гривень. Донецька травматологія та центр нейрохірургії відомі в Україні й поза її межами, бо ж лікарі тут роблять справжні дива. Це операції з головним та спинним мозком, ортопедія. Більшість медиків не пішли на співпрацю з окупантами. Нині мають нове приміщення й гідні умови праці. Тож чимало хворих сюди звертаються не тільки з вільної України, а ще й з міст та селищ, які перебувають під тимчасовим контролем російських найманців. Слава Богу, нас знають. Знають, що ми обласна лікарня, ми виконуємо такі операції. Подальшому гуманітарну допомогу мають отримати іще 9 медичних закладів Донецької та Луганської областей. У нас в районі проведення операції об'єднаних сил 4 військових госпіталі. Всім їм також надійде допомога. Але в першу чергу ми надаємо і розпочали цивільних об'єктів.
З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. Розслідувачі міжнародної групи «Bellingcat» підтвердили зв'язок між російськими ГРУ, Міноборони та приватною військовою компанією «Вагнера». Найманці погоріли на липових паспортах із послідовними серійними номерами. Їх вони отримали у паспортному столі, що раніше видав фейкові документи і офіцерам ГРУ Мишкіну та Чепізі. За даними «Bellingcat», у другій половині минулого року лише до африканських країн відрядили понад 1000 найманців з ПВК «Вагнера». За даними СБУ, вони також орудують у Сирії, Венесуелі та на Донбасі. Спецпредставник США з питань України підтримав рішення Верховної Ради заборонити росіянам спостерігати за виборами президента. Раніше Колтворкер припускав, що вони можуть бути допущені у складі місії ОБСЄ. Однак згодом від своїх слів відмовився. Спецпредставник стверджує, Росія є країною-агресором, тож побоювання щодо її втручання у виборчий процес цілком реальні. І запевнив, голосування за президента в Україні буде чесним та відкритим. Нагадаю, напередодні Верховна Рада підтримала проект закону, що забороняє росіянам бути спостерігачами на виборах. Із євроблях на українські номери. Охочих легально розмитнити завезені з Європи авто стає дедалі більше. З часу запровадження нового порядку легалізації бюджет отримав вже понад 4 мільярди гривень. Тож, чи можна вважати проблему євроблях вирішеною, дізнавався Гліб Гаврилов. Пільговий термін, коли євробляху можна розмитнити із 50% знижкою на акциз, добігає кінця за 2 тижні. Вже з 22 лютого усі, хто розмитнюватиметься, сплачуватимуть повну акцизну ставку. А від травня поліцейські почнуть полювати на власників євро-номерів. Тим, хто протермінував режим тимчасового ввезення, передбачені немалі грошові стягнення – аж до 170 тисяч гривень за авто. Йде геометрична прогресія. Тобто, сейчас Владислав Крихлий, начальник главного сервисного центра Украины, обнародовал информацию, что им принято решение о переходе работы сервисных центров в 6 западных областей Украины на работу без выходных вообще. Почему? Огромная загрузка. Яцик володіє машиною з іноземною реєстрацією вже 1,5 року. Митні платежі в декілька разів перевищують вартість його автомобіля. Тож чоловік стоїть перед вибором – або шукати гроші на розмитнення, або продавати автівку. Без неї Яцик не бачить свого повноцінного життя. У чоловіка немає правої ноги. Машина для нього – необхідність. Цей закон не дає мені можливості розтаможити автомобіль так, щоб це було мені доступно. Ця сума несозмірима з звичайною стоїмістю. Така машина на європейській реєстрації обійшлася власникові у $800. Аби поставити її на українські номери, тепер потрібно сплатити майже 3 вартості цього автомобіля через коефіцієнт віку. Окрім митних платежів, які зараз по кишені не кожному, з'являються й інші видатки. Переважно це послуги спритників, які допомагають розмитнити машину під ключ за грошову винагороду. Утім, експерти стверджують, що деякі етапи розмитнення можна пройти самостійно. Я би порадив людям не вестись і не віддавати ці 550 євро різного роду, скажімо, крутящимся возле таможенника або посередникам. Тому що, по большому счету, можна самому перевірити, можливо, ваш автомобіль вже з регістри литовської вже зняти. А поки фіскальна служба оприлюднила нові дані. З моменту дії пільгових ставок вже понад 65 тисяч євроблях отримали українські номери. Щодня українську прописку отримують щонайменше 3 тисячі автівок на євро-номерах. А ті, хто на цей крок іще не наважився, мають час до травня. Гліб Гаврилов, Сергій М'ясоєдов. Новини телеканал Інтер. Гучний скандал в Івано-Франківську. Місцеві патрульні звинуватили своє керівництво у корупції. Мовляв, ті вже кілька років привласнюють чималі гроші з бюджету, призначені на обслуговування авто. Натомість примушують патрульних мити службові машини власноруч. Невеличкий бокс для майки авто просто на території Івано-Франківського управління патрульної поліції. Саме сюди, після завершення зміни, з'їжджаються екіпажі. На цих кадрах видно, як озброївшись шлангом і ганчіркою, посеред ночі поліцейські самотужки миють службові машини. Завжди вночі нічна зміна, коли мало викликів, технічна перерва. У нас на управлінні є своя майка і майна машина.
Патрульні кажуть, мили б і далі, якби випадково не дізналися, що їхнє управління вже рік, як сплачує за ці послуги приватникам. За поясненнями звернулися до керівництва, але чіткої відповіді не отримали, кажуть хлопці. Тому написали рапорт на Київ начальнику департаменту патрульної поліції Євгенію Жукову. Патрульні прямо звинуватили свого керівника Олега Костенка в тому, що він привласнює державні кошти, а ще тисне на працівників управління. Під рапортом підписалися 44 людини. Я дійсно підписувався, мене ніхто не змушував. За три роки, за моєю пам'яті, було 3 або 4 автомобілі хімчистки, а мийки жодної не було. Так, хоча в договорі ми прочитали, що позачергова мала бути мийка. Ну, таке враження, що блокується вона просто ця мийка. Останні 2 роки послуги з обслуговування машин надає підприємець Володимир Тучак. У 2018-му його фірма отримала більше, ніж 500 000 гривень, із яких 82 тисячі – за мийку та хімчистку патрульних авто. Прокоментувати хоч щось підприємець навідріз відмовився. Не коментують. Нравиться, немає бажання. Ви подумайте, я не сумніваюся. А от у патрульній поліції запевняють, якщо поліцейські мили машини, то з власної ініціативи. Нічого поганого в цьому не бачать. Відповідно, 348 мийок на рік, маючи 365 днів і маючи мінімум 10 одиниць транспортних засобів, які виїжджає щоденно на лінію, то цілком логічно, що якась частина їх люди обслуговують, і ці транспортні засоби, і самі їх і мили. А ще головний патрульний упевнений, підписати рапорт підлеглих хтось підбурив. Більшість тих людей, які підписали цей рапорт, вони взагалі не знали, про що йдеться в цьому рапорті і відмовляються від своїх підписів. Чи справді підбурив хтось патрульних написати рапорт і зібрати підписи? В управлінні мають з'ясувати під час внутрішньої перевірки. Триватиме вона близько 2 місяців. Результати пообіцяли оприлюднити. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Із наближенням весняної відлиги на Черкащині рятувальники переходять на посилений режим роботи. Крига на Дніпрі тане, але рибалок на ній не менше. У січні працівникам ДСНС уже тричі доводилося рятувати любителів зимової риболовлі. І це тільки початок. Та контролювати всю площу водойм їм зараз не до снаги. Тому рятувальники змушені просити про допомогу інші служби. Навіть у будень на Дніпровій кризі поблизу Черкас сотні рибалок. Лід уже тане, та більшість відчайдухів це аж ніяк не лякає. Край берега рибалять в основному пенсіонери та любителі спокійного відпочинку. Пан Іван вирішив не ризикувати, вудить майже під берегом. Коли льод був хороший, то ходив далі. А як воно таке зараз не годиться, то я так вам з дідушкою посиджу теж, як я теж дід. Самі не ходите? Та ні. От на таке ходив сам, а туди я взагалі не йду. За 200 метрів розташувалися фахівці ДСНС, щоб наглядно продемонструвати рибалкам, що з ними може статися. Тут зібралися не лише підрозділи ДСНС, а й комунальна рятувальна служба, поліцейські та навіть інспектори рибоохоронного патруля, щоб відпрацювати взаємодію під час порятунку людей на воді. Коли люди потребують допомоги і коли не вистачає сил, у рятувальників привлікаємо, значить, по обоюдній домовленості і представників національної поліції із своїм рятувальним човном, і представників рибагентства. Одна із вправ спеціальних навчань – зняти з відірваної від берега крижини людину. Першим до постраждалого мчить поліцейський катер на повітряній подушці. Хоча функція поліції – лише контроль за плесом Дніпра, але катер укомплектований усім необхідним для порятунку. Цю техніку патрульні отримали буквально напередодні навчань. Від користування даної техніки отримую задоволення, оскільки ви могли спостерігати, що ми йшли до сторону потерпілого по льоду. Назад ми верталися, спеціально пройшли по території, де немає льоду. Втім, часно дістатися до постраждалого рятувальники не завжди в змозі. У крижаній воді людина може протриматися не більше 20-25 хвилин. Тож фахівці радять рибалкам мати індивідуальні засоби порятунку. Це зроблені вони власноруч, такі спасалочки. Ну, є і, в принципі, в продажі. Але саме такий нехитрий спосіб, який допомагає людині самостійно себе врятувати. Рятувальники закликають любителів зимового лову утриматися від походів на кригу. Плюсова температура та ранкові тумани підточують лід, і місцями він вже став край небезпечним. Анастасія Старовойт, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер.
Занедбані, голодні та нікому не потрібні. У Новограді-Волинському на Житомирщині активісти борються за кращі умови життя для собак із місцевого притулку. Щороку місто виділяє гроші на їхнє утримання, проте ситуація тільки погіршується. Чому та куди йдуть бюджетні кошти, з'ясовувала Катерина Сривкова. Замість охайних вольєрів – короткий ланцюг та будка. Невеличкий клаптик землі навколо неї – і туалет, і їдальня, і місце відпочинку песиків. Ось у таких умовах живуть підопічні притулку. Скрізь бруд та страшенний сморід. А ось це – їжа для місцевих собак. Чотирилапих годують запареною кашею з гнилими риб'ячими головами. Котел холодний, значить каша не варилась, просто запарювалась толч. Більшість собак, вони дуже плохом фізіологічному состоянии, состоянии истощения, состоянии голода, не выдержаны нет ни ветеринарно-санитарные нормы, ни зоотехнические, ни зоогігієнічні. Оберіг – єдиний притулок для бездомних тварин у Новоград-Волинському. Працює вже 6 років. Увесь цей час волонтери пропонують допомогу, проте власниця її не приймає. Ми почали її пропонувати услуги свої. Ні волонтер, ні допомогу брати клітки, на вигул собак. Руки завжди потрібні в приютах. Нам просто завжди відказували. Ми змогли дочекатися господарки притулку, але запитання активістів так і лишилися без відповідей. Я не хочу тобі нічого відповідати. Ти прийшов сюди з поганими мислями. Нас пані Валентина запевнила, її підопічні ситі та здорові. За словами власниці, опікуватися песиками допомагає міська рада. Проте коштів на будівництво, лікування, вакцинацію та стерилізацію не виділяють, лише на харчі. Міська рада мені в прошлому році виділила на одну собаку 1 гривня 82 копійки на утримання. Моя перша місія, щоб собака була здорова, накормлена і щоб вона не була заморожена. Зараз до 200 штук у мене тут. У цьому році виділили 150 тисяч. Та у міській раді нам назвали зовсім інші цифри. По моїм даним, там більше 300 животних. Вже точно виділено 200 тисяч на цей рік і плюс 100 тисяч, які вона вирла, це 300 тисяч, вже сьогодні закладено в бюджеті. У прошлому році ми виділили на стерилізацію близько 50 тисяч гривень. Такі протиріччя нам ніхто не пояснив. А поки місцеві чиновники і власниця притулку розбираються, сотні чотирилапих намагаються вижити на рідкій каші з гнилою рибою. Катерина Сривкова, Андрій Ярковий. Новини телеканал Інтер. Третій підозрюваний в отруєнні Скрипалів причетний до нападу на болгарського бізнесмена. Журналісти з групи «Bellingcat» встановили, що агент ГРУ з документами на ім'я Сергія Федотова в 2015 році в Софії застосував новачок проти відомого місцевого підприємця Еміліана Гебрева. Чоловіка доправили до лікарні з отруєнням, йому вдалося вижити. Пізніше експертиза підтвердила застосування речовини, яку торік у березні використали в Солсбері проти Сергія Скрипаля та його дочки. Британська преса пише, що до отруєння загалом причетні 5 росіян. І невдовзі поліція оприлюднить докази. Франція офіційно заявила про намір підтримати зміну законодавства ЄС, яке ускладнить будівництво «Північного потоку-2». Газову директиву розглядатимуть у Єврокомісії сьогодні. Проти цих змін виступає Німеччина. Напередодні Ангела Меркель заявила, що ЄС і Німеччина не стануть залежними від російського газу після запуску другого «Північного потоку». Канцлер додала, Україна має залишатися країною-транзитером. Не відкрию вам таємниці, що до Північного потоку існують різні думки. Але два питання для мене мають значення. Одне з них – це забезпечення ситуації, за якої Україна і надалі залишатиметься країною-транзитером російського газу. Це дуже важливо для стратегічної ролі України. Уперше з часів Другої світової війни Франція відкликає свого посла в Італії. За словами французького уряду, причиною стали системні безпідставні атаки італійських політичних лідерів. До рішучих дій Париж вдався після того, як заступник італійського прем'єр-міністра Луїджі Ді Майо зустрівся з представниками протестного руху «Жовтих жилетів» та опублікував фото з їхнім лідером. Поведінку Італії назвали найгіршою з часів фашистської диктатури 40-х років, коли Муссоліні оголосив Франції війну.
У Франції епідемія грипу. Від жовтня інфекційна хвороба забрала понад 1100 життів, повідомляє Національна агенція громадського здоров'я, підпорядкована Міністерству охорони здоров'я. Епідемія охопила всі регіони, але ще не досягнула свого піку. Найбільш уразлива група – населення віком за 75. Таких пацієнтів чи не половина від загальної кількості госпіталізованих. Лікарі радять вакцинуватися і вдаватися до профілактики. Північний схід Австралії два тижні поспіль потерпає від повені. У містечку Нелія, штат Квінсленд, частково затопило залізницю. Камера спостереження зафіксувала, як колія пішла під воду. Тисячі будинків затоплені, не працюють школи. Подекуди вода сягнула рекордного рівня. В Україні можуть заборонити пластикові пакети. Відповідний законопроект уже зареєстрували у Верховній Раді. Документ розробили на основі директиви Європейського парламенту та законів країн-членів ЄС. Чи готові вітчизняні виробники і крамниці перейти на нові біопакети, дізнавалася Магда Кривов'яз. За рік українці використовують майже 22 мільйони поліетиленових пакетів. Кожен розкладається близько 200 років. Щоб поважити один лимон, ми віддаємо в природу один пластиковий пакет, який потім літає в навколишньому середовищі. Більше 20 тисяч там птахів щороку гине саме власне через ці пластикові пакети. Такі пакети в Україні планують заборонити. У Верховній Раді вже зареєстрований відповідний законопроект. Згідно з ним, з 2021 року пакети майки більше не будуть безкоштовними, а з 2022 певні види і зовсім заборонять. Рекомендація Євросоюзу до 50 мікрон забороняти. Більше 50 мікрон – це, наприклад, пакети вже плану, які нам видають, наприклад, в магазини одягу. Цей пакет вже можна переробити. Пакети майка – це найбільше зло. Їхня товщина до 15 мікрон. І через те, що вони дуже часто і забруднені, і все решта, їх переробити майже неможливо. Активісти стверджують, якість такої тари ніхто належним чином не перевіряв. Тож невідомо, чи не шкодить вона нашому здоров'ю. Окрім того, ініціатори законопроекту кажуть, у світі існують безпечні альтернативи. Звичайний пакет майку замінить ось такий біологічний. На ньому є спеціальна позначка – це сертифікація, яка підтверджує, що він дійсно розкладається. Коли закон запрацює, кожен виробник буде змушений її проходити. До речі, саме цей пакетик французький. Там вже повністю заборонили звичні поліетиленові. Вже 33 країни світу повністю відмовились від пластикових пакетів. Понад 50 ввели певні обмеження. Наразі біопакети в Україні ніхто не робить. Проте виробники кажуть, можливості для цього є. Однак законопроект ще потребує допрацювання. Эти пакеты будут разлагаться только при условии создания, попадания на полигон, где происходит компостирование. Такие полигоны в стране практически отсутствуют. Наше производство готово к данному изменению, и каких-то существенных дополнительных инвестиций не потребуется. Но, безусловно, себестоимость и, соответственно, цена продукта в этом случае возрастет от 3 до 6 раз. До змін вже готові магазини, наразі прораховують варианты. Мы и сейчас находимся в поисках такой альтернативных видов упаковки для конечного потребителя. Мы будем стараться, чтобы цена не изменилась. Если мы перейдем на многоразовую упаковку, они, конечно, будут стоить денег. Законопроект ще має розглянути Комітет Верховної Ради з питань екологічної політики. І тільки після цього народні обранці зможуть за нього проголосувати. І Україна, нарешті, перестане бути полігоном для небезпечного непотребу. Магда Кривяз, Олена Мандалюк, Сергій М'ясоєдов, Іван Біленко. Новини, телеканал Інтер. Паризький музей воскових фігур Гревен готується знову приймати відвідувачів. Там завершили масштабний ремонт, перший за останні 15 років. Музей працює з 1882 року. У колекції воскові фігури історичних постатей, вигаданих персонажів і сучасних зірок. Власники кажуть, оновлюють музей так, щоб гості могли більше взаємодіяти з експонатами. 2001 року там дозволили робити селфі. Нині ж можна влаштувати військову нараду з Наполеоном, пограти у футбол з Кіліаном Мбаппе чи записати пісню в дуеті з Леді Гагою. Тисячі феєрверків осяяли небо Гонконга під час святкування китайського Нового року. Помилуватися ними на набережній бухти Вікторія Харбор зібралися майже 300 тисяч людей. Яскраве видовище тривало 23 хвилини. За цей час з трьох пришвартованих барж випустили 23 тисячі зарядів. Вогняні спалахи утворювали в небі вісімку. Її вважають найщасливішим числом у китайській культурі.
Наразі у мене все. Більше новин у нашому вечірньому випуску з Олексієм Фадієвим. Я бажаю вам гарного дня і вдалих вихідних. До зустрічі.